вплинути на бойовиків, аби вони припинили вбивати українців. Сьогодні телефоном Зеленський, як сам каже, попросив Путіна. Направду попросив головного диригента всіх убивств українців на Донбасі. Після наради за зачиненими дверима, яка тривала із силовиками, Зеленський розповів їй про той телефонний дзвінок, який він зранку зробив у Москву з приводу загибелі напередодні 4 українських воїнів під Павлополем. Каже, говорили довго і про необхідність швидше будувати міст у станиці Луганській, і про звільнення українських бранців. Другий дзвінок, запевнив Зеленський, буде ще сьогодні президенту Франції Еммануелю Макрону, а згодом і до канцлерки Німеччини пані Меркель. Наполягатиме, каже, на терміновій зустрічі в нормандському форматі. Що відповів Путін? Поки що не ясно, як невідомо, і те, про що говорили кілька годин за зачиненими дверима із силовиками, які рішення ухвалені як реакція на загибель військових. Водночас керівник генерального штабу Хомчак лише наголосив, що перемир'я триває і наполягає, характер обстрілів нині на лінії фронту не прицільний, а напередодні українські армійці нібито готові були дати відповідь ворогу, але той розчинився у просторі. Подробиці переговорів із російською стороною пообіцяли згодом викласти на офіційному сайті. Я кажу, що наших людей вбивають, а мені кажуть, що там є якісь деталі, де наші люди стріляють по цивільним людям. Ви знаєте, всі говорять про те, що хочуть миру. Всі про це говорять. Але крім слов, ми повинні рухатись дуже швидкими кроками.